Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже круті яскраві кросівки від Дулу Пілу. Подивіться, яке круте яскраве поєднання кольорів. Маємо зверху текстиль, комфортна, цупка підошва, яка додатково світиться при ходьбі. Ось так. Комфортно одягається за допомогою липучки, мочок та м'якого язичка. Всередині текстильна підкладочка та оцінка. Дуже крута, зручна та яскрава моделька. Їх можна придбати на нашому сайті і на Mami.com.ua. А я тим часом бажаю вам до вашого відвідування.